Ще дві вакцини від COVID-19 незабаром прибудуть на Дніпропетровщину. Це китайський препарат CoronaVac та американський Pfizer. Тож фахівців готують працювати з новими ліками. Для цього в обласній дитячій лікарні організували семінар для медпрацівників. Як мобільні бригади Дніпропетровщини вчать вакцинувати новими препаратами, розкажуть наші журналісти. Это у нас коробка обеспеченной утилизации, перчатки. Да, в сумке-холодильник у нас лежат 4 элемента подготовленных вместе с градусником. Как размораживать и готовить элементы, сейчас я вам расскажу. Так, в обласній дитячій лікарні розпочався семінар-тренінг для медичних працівників Дніпропетровщини. Слухачі – лікарі і медичні сестри. Їх вчать правильно вакцинувати пацієнта в екстрених умовах. Для проведення імунізації на озброєння мобільної бригади – аптечка. Для невідкладної допомоги – 2 термосумки, 2 комплекти холодових елементів, вакцина і шприци для її введення. Важливо, ми набираємо і вводимо вакцину одною іглою. Иголку здесь мы не оставляем, чтобы не было контаминации. Вот мы открыли, здесь 2 иголки. Чтобы не путаться, одну иголку выбросили. Серед тренерів на семінарі і Тетяна Байдала. Вона раніше пройшла спеціальний вишкіл у Києві. Зараз ділиться з колегами отриманими знаннями. В даному випадку ми розповідаємо про вакцину AstraZeneca Covishield. Флакон состоїть із 5 мл. Он рассчитан на 10 доз, на 10 человек. Вводим мы 0,5 мл в дельтовидную мышцу внутримышечно. І обов'язково наблюдення за пацієнтом в течение 30 минут. Приїхав на навчання з вакцинації і Володимир Гончаров. Він вже 6 років працює сімейним лікарем у Васильківському районі. Чоловік зізнається, отримав багато цінної інформації і корисних порад. Зокрема, як робити повторну вакцинацію. Саме головне, що було розглянуті проблеми щодо анафілактичних реакцій, які можуть бути при вакцинації, щоб лікар чи медсестра була готова провести нужні дії для забезпечення здоров'я і благополуччя пацієнта після проведення вакцинації. На Дніпропетровщині вже місяць щеплять від коронавірусу препаратом Covishield індійського виробництва. Регіон отримав 35 тисяч доз. Найближчими днями прибуде перша партія вакцини китайського виробництва CoronaVac – понад 11,5 тисяч доз. А згодом надійде і американська Pfizer. Кожній треба створити свої умови зберігання з певним температурним режимом. У вакцини CoronaVac, яка буде заходити завтра, такі ж условия хранения, тоже температурный режим плюс 2, плюс 8. Единственное отличие, она однодозная. Там, если вакцина AstraZeneca в флаконе 10 доз содержит, то CoronaVac флакон на одну дозу. Вакцина Pfizer, которая ожидается в Украине, там чуть-чуть другие условия хранения. Она должна на уровне областного склада храниться при температуре минус 70 градусов. И будут созданы такие условия для ее хранения. Семінар-тренінг для медиків мобільних бригад дводенний. Загалом навчання пройдуть 40 людей. По завершенню курсів лікарі матимуть необхідні знання, щоб щепити пацієнтів одразу 3 вакцинами від COVID. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».